Патріотизм – це не є розумова відсталість, це не є шизофренія. Це є, скажімо, дефіцит соціалізації та комунікації внаслідок іншої побудови відчуттів. У них свої відчуття. Зараз в світі взагалі стараються говорити про це не як про розлад, чи як про хворобу, а як про інше спроста. Сьогодні буде семінар аутиста про аутизм. Це Юрій Тіхий, високопрофесіональний аутист. Він доктор фізико-математичних наук, IT-дослідник, педагог та консультант з соціалізації. Якщо аутист не хоче виконувати наші завдання, то зазвичай думаю, що в нього не вистачає розуму і треба йому допомогти. Це неправильно, бо аутиста розуму цілком достатньо, але він не хоче. А що робити, як він захотів? Мотивувати? Ну, завжди кажуть, робити завдання цікаве, а я від себе додаю, що треба сидіти з дорослим поговорити, чому це потрібно. Ну, взагалі, подобається мені найбільше математика, це є моя перша професія. З дитинства цікавився. А які найважчі давали? Моя найважче давала фізкультура. Я завжди був дохляк, мені всякі вправи це скучує. Я навіть сам пишу фантастичні оповідання, коли часто малював, якщо романтичні пейзажі. От я скажу, в мене в дитинстві була ціла планета. І що це була за планета? Ну, просто планета. Що ви там робили на ній? На планеті? Я був те, що називається прогресор. Я не пам'ятаю, чи це його Стругацьку прочитав, чи сам додумався. А ви там були самі, чи ще хтось там був з вами на тій планеті? Ні, планета повна людиноподібних істот. Я там теж був хлопчик. А на Землю переселився, щоб вивчати, як можна допомогти цій цивілізації. Якщо мене вчили, що всі нормальні люди мають робити так, а я відповідаю, а в мене на планеті роблять не так. Так що не раджу аутисту примушувати робити, як всіх.